Ребров виправдався за гру в падел з росіянином. Ліц оформлює трансфер Мудрика. Верес підписав гравця з клубу іспанської Ла Ліги. Іноземний тренер очолить Динамо Київ. Шановні глядачі, а перед початком підпишіться на канал та поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Стала відома зарплата, яку Андрій Шевченко отримує в Українській асоціації футболу. З'явилася інформація про заробіток Андрія Шевченка на посаді президента Української асоціації футболу. За даними джерела «Експерт», Шевченко отримує в асоціації близько 50 тисяч доларів на місяць. Загалом статки Андрія Шевченка оцінюють приблизно у 60 мільйонів євро. Сам Шевченко до цього в інтерв'ю неодноразово заявляв про те, що на посаді президента асоціації він фактично нічого не заробляє, а його мета – це покращення українського футболу. Ліц близький до оренди зірки українського футболу. Ліц хоче взяти в оренду вінгера Челсі Михайла Мудрика, повідомив журналіст Бен Джейкобс у своєму твіттері. Зазначено, що українець – один з атакувальних гравців, трансфер якого розглядається. Михайло готовий погодитись на цей варіант, щоб набрати оптимальні фізичні кондиції та отримати стабільну ігрову практику. Сторони ведуть перемовини, вони поки що не на просунутій стадії. До цього була інформація, що Мудрика також хоче орендувати Ковентрі, який у цьому сезоні грає в АПЛ. Саме між цими двома командами і буде вестися боротьба за підписання зіркового Мудрика. Довбик визнаний одним із найгірших трансферів в історії Роми. Авторитетний портал Transfermarkt опублікував власний рейтинг найгірших придбань в історії італійської Роми. Автори антирейтингу склали його у вигляді стартової одинадцятки, де зображено найбільш провальні трансфери на кожній з позицій. Український нападник Артем Довбик також увійшов до цього переліку. Він став другим найдорожчим провалом римлян в історії після Патріка Шика. За чеха Джалоросі заплатили 42 мільйони євро, тоді як Довбика купили у Жирони на мільйон дешевше. Артем Кравець заявив, що у «Динамо» Київ не має майбутнього з цими власниками клубу. Артем Кравець, колишній радник президента «Динамо» Ігоря Суркіса з питань розвитку дитячо-юнацького футболу, відповів на питання, чи бачить себе знову в структурі клубу як частина менеджменту. Відкрию трошки секрет. Я навіть пропонував повернутися в «Динамо» директором школи, коли почалися розмови про Іщенка, але з повноваженнями, з довірою. Мені не важливо, що у нас відбулася така історія, але я хотів допомогти, бачив, що я можу це зробити. Я пропонував таку історію, але відповіді ніякої не отримав. В той момент я для себе точно закрив історію, що з цими власниками нічого спільного далі не буде. Якщо хтось інший буде керувати або володіти, точно не виключаю повернення в «Динамо». Подивимося, як далі буде, сказав Кравець. Шахтар віддав свого екс-лідера в оренду в Саудівську Аравію. Аль-Ахлі Джидда підписав півзахисника Шахтаря Артема Бондаренка на правах оренди на рік. Як повідомляє видання Аріад Хіях, угода включає обов'язковий викуп за 8 мільйонів євро. Нагадаємо, що після трансферу Аль-Ахлі також зазначив, що угода передбачає оренду з обов'язковим викупом, тоді як Шахтар написав, що саудівський клуб матиме можливість викупу прав на футболіста. При цьому треба відмітити, що в самій Саудівській Аравії не надто привітно зустріли трансфер Бондаренка. Вболівальники масово незадоволені українцем та в коментарях ображають нашого футболіста, в тому числі використовуючи російський прапор. Сам же Бондаренко при цьому заявив, що він радий приєднатися до такого великого клубу та буде повністю віддавати себе на футбольному полі. Шахтар визначив стадіон для проведення домашніх матчів Ліги чемпіонів. За умови отримання відповідних дозволів регуляторних органів Донецький клуб прийматиме суперників на Стемфорд-Брідж у Лондоні. Шахтар досяг відповідної домовленості з керівництвом Челсі, якому належить стадіон. Переконані, матчі Шахтаря в Лондоні подарують незабутні емоції українським та англійським уболівальникам. Йдеться в заяві Шахтаря. У Челсі також підтвердили домовленість. Сергій Ребров виправдався за скандальну ситуацію. Колишній тренер збірної України і віце-президент Української асоціації
футболу Сергій Ребров відреагував на відео в мережі, де він грає в падл із екс-захисником збірної Росії Василем Березуцьким. Цитуємо Реброва: «Я не спілкуюся з представниками країни-агресора, за винятком людей, які публічно засудили повномасштабне вторгнення та виїхали з неї. Я знав про антивоєнну позицію Березуцького, однак мені не було відомо, що він нещодавно поїхав працювати тренером у Росії. Я не стежу за футболом у державі-терористці. Як публічна людина хочу попросити вибачення перед українцями, але прошу не сумніватися в моїй проукраїнській позиції та підтримці рідної країни. Я постійно доначу та надалі продовжую допомагати нашим героям», йдеться у заяві Реброва. Верес підписав гравця Хетафе. 21-річний центральний нападник Микита Олександров став гравцем Вереса, повідомив офіційний сайт клубу. Контракт розрахований на 4 роки. Фінансові деталі не розголошуються. Футболіст перейшов як вільний агент. До цього він був на контракті у Хетафе, перебував у складі Хетафе Б. Олександров – вихованець «Динамо» і Дніпра-1. З 2023 року нападник виступав в Іспанії у системах Аль-Сіри, Вільяреала та Хетафе. У минулому сезоні провів 19 матчів за Хетафе Б, не забив жодного голу, але зробив 1 асист. Жирона без українців програла матч Сегунди. У матчі другого туру іспанської Сегунди Жирона на виїзді поступилась Кордобі 1-2. Жоден з українців у складі каталонського клубу не вийшов на поле. Владислав Крапивцов і Владислав Ванат залишились у запасі, а Віктор Циганков і Олександр Пищур не потрапили у заявку. Зараз Жирона має 1 очко і посідає 15-те місце у турнірній таблиці. Чому не грає Циганков, і так зрозуміло, а от чому другий матч поспіль? В запасі просидів Ванат досі невідомо, але з такою грою Жироні навряд чи світить повернення у Ла Лігу в цьому сезоні. Оголошено зарплату Мудрика в Челсі після дискваліфікації стали відомі фінансові умови контракту українського вінгера Михайла Мудрика з лондонським Челсі. За даними видання Каположі, футболіст отримує 100 тисяч фунтів на тиждень. Його базова зарплата становить близько 5 мільйонів і 200 тисяч фунтів на рік. Ще до 1,5 мільйона фунтів Мудрик може отримати у вигляді бонусів. Таким чином, максимальний річний дохід українця може сягати майже 7 мільйонів фунтів до сплати податків. За рівнем зарплати Мудрик посідає 13-те місце серед футболістів Челсі. Найбільше в команді заробляє Ріс Джеймс – трохи більше 15,5 мільйона фунтів на рік. Колишній тренер «Динамо» очолив національну збірну. Колишній тренер Академії київського «Динамо» Рамон Катала отримав нову роботу. Іспанського фахівця призначили головним тренером збірної Зімбабве. Катала має тренерську ліцензію УЄФА, понад 30 років досвіду роботи у футболі. За свою кар'єру він працював у Європі, Африці, Азії та на Близькому Сході. Рамон Катала працював в Академії київського «Динамо» з 2019 по 2021 рік. Він обіймав посаду старшого тренера та координатора молодіжних кадрів у дитячо-юнацькій футбольній школі клубу. Ігор Суркіс поставив ультиматум Костюку. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив про зустріч між власником «Динамо» та наставником клубу у Києві. Ігор Костюк почув ультиматум. Наскільки мені відомо, вчора головний тренер «Динамо» мав аудієнцію у президента клубу. З вуст Ігоря Суркіса він дізнався, що права на помилку в нього більше немає. Подейкують, розмова була дуже жорстка, в ході якої Костюк відверто почув, що йому розглядається заміна, написав Бурбас. До цього у ЗМІ неодноразово повідомлялося про кандидатів на заміну Костюку. Головним з них є хорватський спеціаліст Ігор Йовічевич, який вже працював в Україні з Дніпром-1 та Шахтарем. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.